Стягнути з Токмацької багатопрофільної лікарні зарплату її співробітникам, які виїхали з окупації. Таке рішення ухвалив Запорізький апеляційний суд. Нагадаємо, цьогоріч у квітні рішення на користь лікарів вже ухвалював Хортицький районний суд Запоріжжя. Втім, медзаклад намагався сьогодні його оскаржити. Позивачі зазначали про необхідність встановлення факту простою. Суд першої інстанції в задоволенні зазначеної позовної вимоги відмовив. Однак, незважаючи на це, він стягнув середній заробіток за час простою, хоча не зазначив в самому судовому рішенні, який саме це вид судового заробітку, чи це є судовий заробіток за час простою. На той момент, коли вони виїхали, у нас немає можливості і обов'язку виплачувати заробітну плату тим особам, які не виконують фактично свою роботу. Заперечуємо проти апеляційної скарги, відповідач не надав жодної довідки, жодної інформації щодо заробітної плати, щодо розміру, щодо середнього заробітку. Стаття 113 КЗПП чітко визначає та гарантує найманим працівникам збереження та виплату заробітної плати за простою незданий працівників. Під час судового засідання виступила і акушерка-гінекологиня Токмацької багатопрофільної лікарні Наталія Анісімова. Жінка розповіла, що виїхала з рідного міста 13 квітня 2022 року, бо працювати в окупованому Токмаку було неможливо. Відтоді лікарка не отримувала зарплатню. Лабораторія не працює, лікар УЗД виїхав у зв'язку з сімейними обставинами. Аналізи брати не можемо, медикаментів в аптеках немає, амбулаторну допомогу вагітним я не можу кваліфіковано надавати. На роботу ми ходили 5-6 чоловік, утром встаємо, збираємося групою і йдемо по місту, бо повз нас їздять на БТРах хлопчики в камуфляжі і установлені, я знаю, там кулемети чи що, і чомусь в бік тротуару, там де люди ходять. Апеляційний суд постановив апеляційну скаргу комунального підприємства «Токмацька багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування» залишити без задоволення. Рішення Хортицького районного суду Запоріжжя від 9 квітня 2024 року ці справи залишити без змін. Постанова набирає законної сили з дня прийняття, може бути оскаржена до Верховного суду. Сьогодні рішення набуло законної сили, тому чекаємо отримання виконавчих листів і будемо направляти до виконання. Працівники, які були вимушені покинути Токмак через окупацію, вони мають гарантоване право на середній заробіток від свого працедавця. Адвокатка Токмацької багатопрофільної лікарні Олена Сідельникова коментувати рішення суду Суспільному відмовилася.